Перша жінка в ОДА. Головою Львівської обласної адміністрації стала Свободівка Ірина Сех. Ірині Сех 43. За фахом вона вчителька початкових класів. Родом з Бродівського району Львівської області. Свою політичну кар'єру розпочала у 98-му році, вступивши у партію «Свобода». Сех була помічником народного депутата Олега Тягнибока. Коли ж той подався до столиці, взяв Ірину Ігорівну з собою. Там вона півтора року сиділа у парламенті та керувала комітетом з питань екології. Мабуть, саме через любов до навколишнього середовища Ірина Сех була проти видобутку сланцевого газу на Львівщині. Настільки проти, що навіть подружилась із сектою «Догнала». А ті ніби випадково зірвали засідання сесії облради, коли голосували за угоду із компанією «Шеврон», яка видобуває сланцевий газ. Найбільші активісти Догналіцької церкви, які є у Львові, тоді приходили на сесію облради, коли розглядалося питання видобутку сланцевого газу, і привела їх Сех, і там ще декілька депутатів. Ірина Сех має депутатський мандат, якого б мала позбутись, якщо забажає бути головною в області. Чи зробить це, наразі невідомо. Саме за таке вона неодноразово критикувала своїх попередників. Зокрема, Василя Горбаля, який, очоливши Львівську ОДА, не здав депутатського мандата. А висловлюючи недовіру губернатору Львівщини Михайлу Цимбалюку, Ірина Сех запропонувала йому застрелитись. Після того, як ви не виконали своїх обіцянок, за правилами офіцерської честі ви мали приставити пістолет до скроні. Саму Сех називають занадто амбіційною. Журналіст Отар Довженко мав із білокурою депутаткою лише одну зустріч на установчих зборах львівського ВО «Майдан». Вона показувала себе приблизно так само, як показували себе представники старої влади, коли вона просто не чула те, що їй казали, і коли люди повторювали багато разів про те, що президія має формуватись на паритетній основі, вона просто робила вигляд, що вона цього не чує. Окрім численних конфліктів, скандалів та голосування чужими картками у парламенті, Ірині Сех, а точніше її сім'ї, закидають браконьєрство. Її сім'я має безпосередній стосунок до цієї сфери. Зокрема, її чоловік є директором фірми з такою назвою «Топаз», яка постійно, вже неодноразово світилася в скандалах, які пов'язані з незаконною вирубкою лісів на Рівненщині, на Волині, на Львівщині, які вивозили ліс за кордон, там продавали за шалені гроші і, відповідно, мали з цього шалений прибуток. Такої ж думки і депутат регіонал Ігор Грищук. Він заявив. Це підприємство протягом багатьох років займається незаконною вирубкою та продажем за кордон дуба та інших цінних порід дерев. Та говорити це на камеру чоловік відмовився. Тож ми вирішили поїхати в Броди, аби навідатись на підприємство «Топаз». Та за юридичною адресою натрапили на звичайну квартиру. «Топаз вже закрита. А була тут? Була 3 роки. Ні, років 5 назад, може, була. А де зараз ця фірма? Закрита. Не на камеру чоловік розповів. Фірма «Топаз» стала банкрутом одразу після того, як її почала перевіряти податкова. Самі податкові ревізію не коментують. Однак ще 3 роки тому податкова міліція давала коментарі різним медіа про те, що «Топаз» не доплатив до бюджету майже 30 тисяч гривень. Як це прокоментує власник фірми і чоловік Ірини Сех? Шукаємо його вдома. Та тут він буває лише зранку і ввечері, розповідає сусідка. Ви сусідка, так? Він тут часто буває? Він кожен ранок буває, дитину в школу відвозить. А потім кудись їде? На роботі. Зателефонувавши Андрію Юліановичу, виявилось, що він якраз поїхав до Львова на представлення своєї дружини губернатором. Про фірму «Топаз» розповідає з меланхолією. Прийшлося її збанкрутувати, бо серед певних наїздів політичних. А тут таке от говорили, що ви незаконно ліс вирубували. Та ви що? Неправда це? Я знаєте, так сказати, що незаконно. Я щось там робив. Я взагалі законопослушна людина. Тож як сім'я Сехів заробляє на життя, поки невідомо. Додамо, Ірина Сех за 2012 рік задекларувала майже 150 тисяч гривень. А її чоловік у декларації про доходи зазначив трохи більше мільйона. Тим часом призначення Ірини Сех не сприйняли на Львівщині.
Більшість народних депутатів, громадських діячів, а також комітет Майдану звернувся до Олександра Турчинова і Арсенія Яценюка з пропозицією призначити головою ОДА львівського бізнесмена. Мені особисто кандидатура позапартійного бізнесмена, підприємця Рущишина, який має великий досвід менеджера, вона мені більше імпонує. Та все ж СЕХ вже призначили. У кріслі голови вона щонайменше просидить до президентських виборів.